Україна обирає президента, верховного головнокомандувача. Про перебіг голосування будемо говорити сьогодні в студії новин щодві години. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Для проведення виборів в Україні за винятком тимчасово окупованих територій створено 199 виборчих округів, майже 30 тисяч дільниць, 101 за кордоном, а також 80 у військових частинах. Право на волевиявлення мають майже 30 мільйонів громадян. Пильнуватимуть за голосуванням понад 2300 міжнародних спостерігачів. На найвищий пост у державі претендує 39 кандидатів. Як стартували президентські перегони, дивімося далі. Із 8-ї години ранку біля виборчих дільниць у Києві черга. На голосування приходять із друзями та родичами. Більшість українців зі своїм фаворитом визначилися давно. Рішили проголосувати, тому що треба голосувати. Як це? В общем, проголосувати за того кандидата, за якого ми спланували сім'єю, так сімейно з сином ми прийшли проголосувати. Це громадянський долг, і я повинна. Кажуть, голосуй, не голосуй. Громадянський долг кожної людини голосувати треба, бо ти не проголосуєш, проголосують за тебе. У комісії звітують, відкрили дільницю вчасно і без проблем. У нас 1534 виборці, все добре, всі бюлетені на місці, всі члени комісії на місці, спостерігачі опломбували, все в нас, ну, згідно закону, всі протоколи за засідання, всі підкриті. У Черкасах та області дільниці відкрилися вчасно і без порушень. Почалося все із небувалим ажіотажем. Ледве встигли відчинити двері, як за столами вже шикуються черги. В Одесі спостерігачі відзначають, що на деяких дільницях кабінки для голосування не відповідають вимогам. Тканина, якою вони звішені, дуже прозора. Крізь неї видно, як людина голосує. Таким чином, кажуть контролери, порушується таємниця волевиявлення. У комісії пояснюють, таку тканину їм надала райдержадміністрація. Если сильно присматриваться, то она прозрачная. Мы будем стараться не допускать, чтобы кто-то подходил и заглядывал, когда человек будет голосовать. Андрій Кравець, Леонід Аборін, новини телеканал Інтер. І зараз у ЦВК працює наш журналіст Даніл Снісар. Вітаю, колего. Чи відомо, скільки українців вже встигли проголосувати? Вітаю, Олю. Ну, старт голосування у ЦВК вважають вдалим. Частина українців вже проголосувала і віддала свій голос. Більшість виборців в Австралії віддали свій голос, і за годину вже там розпочнеться підрахунок голосів. Власне, виборці від 23-ї години за київським часом там голосували. І загалом за кордоном перебувають понад 412 тисяч виборців, а виборчі дільниці охоплюють 72 країни. Напередодні народні депутати від опозиційної платформи «За життя» поскаржилися до Центрвиборчкому на те, що окружні виборчі комісії не публікують свої рішення на сайті ЦВК. Сам факт відсутності таких оприлюднених рішень на сайті ЦВК, яка, власне, і розглядала нашу скаргу, і мав бути підставою розгляду нашої скарги. Я попередньо вивчив обставини скарги, і вам була надана відповідь листом, оскільки скарга була оформлена без дотримання передбачених 95-ю статтею закону України, і вона підлягає поверненню без розгляду. У ЦВК анонсувало проведення першого брифінгу об 11-й годині, тому більше детальніше про хід голосування, про хід виборчого процесу в Україні я розкажу вже у випуску новин о 12-й годині. Олю. Дякую, колега. З тобою ми зустрінемось вже о півдні. Це був Даніл Снісар. Зараз він перебуває в Центрвиборчкомі. І серед найперших, хто зробив свій вибір, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він прибув на дільницю в селі Іванковичі Київської області разом із дружиною. Потім закликав до голосувань всіх українців. Я проголосував за мир, за те, щоб наступні 5 років не було війни, не було нищети і розрухи. І хочу призвати всіх прийти в цей чудесний день і віддати свій голос за того кандидата, кому вони довіряють. Прийдіть, пожалуйста, на вибори. Я надеюсь, что явка будет высока, поскольку люди, большинство людей хочет мира. И думаю, что очень много людей придет на избирательные участки.
Нагадаю, виборчі дільниці працюють до 20:00. І не забувайте, що з цієї ночі Україна почала жити за літнім часом. О 3-й ранку стрілки годинника перевели на 1 годину вперед. Наш наступний випуск новин буде рівно о півдні. Побачимося.